Велике переселення помідорів. Коли ми думаємо про узбецьку, картвельську чи азербайджанську кухню, то помідори здаються невід'ємною частиною цих кулінарних традицій. Важко уявити плов без салату ачик-чучук, кавказький стіл без аджаб-сандалі чи ізраїльський сніданок без шакшуки. Здається, що ці страви існували споконвіку, та реальність вражає. Усе це з'явилося майже вчора за історичними мірками. Найдивовижніший ось який факт про Центральну Азію. Навіть на початку 1930-х років під час страшного голоду в Узбекистані і сусідніх республіках місцеве населення практично не їло овочів. Картопля, капуста, огірки, помідори – все це вирощували німецькі і татарські колоністи, проте потім експортували. Місцеве населення вважало ці продукти не те щоб харамом, а все-таки чужою шкідливою їжею. Що ж тоді їли? Моркву, ріпу, різні види редьки, горох, зокрема нут, цибулю. Навіть баклажанів майже не було, хоча вони існували в Азії здавна. Помідорів і загалом овочів у сучасному розумінні геть не було. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Серйозно їсти сучасний набір овочів у Центральній Азії почали аж після війни, наприкінці 1940-х, на початку 1950-х років. На Кавказі ситуація була схожою, хоча овочі з'явилися трохи раніше, на початку 20-го сторіччя. Цікаво розглянути картини картвельського художника Ніко Піросмані. Він дуже любив малювати застілля, бенкети, весілля. На його полотнах багато м'яса, фруктів, як от інжир, виноград, груші, проте жодних помідорів. Якщо й трапляються круглі червоні предмети, то це завжди пофарбовані яйця на великодньому столі. Помідори, як ви знаєте про це зі шкільної програми, походять із гірських районів Південної Америки, Перу і Мексики. Ацтеки називали їх ітоматель, себто просто червоний плід. Уперше томати застосовували на диво в медицині. Отрута соланін чудово вбиває бактерії, тому давні індіанки змішували краплину соку дикого помідора зі грудним молоком і протирали дітям очі для лікування від кон'юктивітів. До Європи помідори потрапили після іспанського завоювання Мексики. 1521 року Ернан Кортес завоював Теночтітлан, ацтецьку столицю. І саме учасники його експедиції послали перші насіння і плоди до Іспанії вже упродовж 1520-х років. Цікаво, що це збіглося з іншою важливою подією 1492 року – Альгармським едиктом про вигнання євреїв із Іспанії. Того таки року Колумб розпочав свою першу експедицію. Євреї, які поступово переселялися на Близький Схід і до Туреччини, могли принести з собою знання про нові іспанські овочі. Саме з використанням помідора як ліків пов'язаний один із його перших європейських описів. Монах-францисканець Бернардіно де Саагун написав у середині 16 століття епічну багатотомну працю «Загальна історія речей нової Іспанії», де й навів індіанські способи лікування диким томатом. Либонь, уже тоді одомашнений томат настільки відрізнявся від дикого, що монах не побачив у цих двох рослинах нічого спільного. Про їстівний помідор Бернардіно написав лише, що це овоч, який зазвичай тушкують із м'ясом. У Європі помідор довго мав жахливу репутацію. Італійський ботанік П'єтро Андреа Матіоллі 1544 року описав його як новий вид баклажана і порівняв із мандрагорою, легендарною отруйною рослиною. Англійський садівник Джон Джерард 1597 року написав, що помідор має відразливий нестерпний сморід, а плід його неїстівний. Репутація погіршилася, коли видатний шведський натураліст Карл Лінней 1753 року офіційно присвоїв помідору назву Solanum lycopersicum – вовчий персик. Це підкреслювало його нібито отруйну природу. Батько французької агрономії 16-17 сторіч Олів'є де Сер прямо писав у своїх книжках, що помідора не можна вживати в їжу, оскільки той отруйний. Навіть у Північній Америці помідору довелося долати упередження. Важливу роль зіграв Томас Джефферсон, третій президент США. У своєму маєтку Монтічелло у Вірджинії він експериментував із помідорами приблизно від 1809 року. Джефферсон не лише вирощував їх, а й демонстративно їв при впливових гостях, схиляючи їх скуштувати.
Це сприяло поширенню моди на помідори. Цікавий юридичний казус стався 1893 року, коли Верховний суд США у справі Нікс v. Геден мусив визначити, що таке помідор. Суд постановив, ботанічно це плід, але у повсякденному житті і кулінарії використовуваний як овоч, тому для цілей оподаткування належить до овочів. Ішлося про митні тарифи. Овочі обкладали митом, а фруктів не обкладали. У Туреччину і на Близький Схід помідори потрапляли через Італію і Іспанію. Тут виникла плутанина. Їх довго називали франко-патлиджан, європейський або ж французький баклажан, або бадінджан румі, римський баклажан. Аж 1844 року, коли вийшла друком перша класична османська кулінарна книга «Мелчеут Табагін. Притулок кухарів» Хаджі Мехмеда Каміля, помідори нарешті отримали чітке місце в рецептах. До речі, досі в певних турецьких ресторанах можна побачити страву франк-кебаб – шашлик із помідорами. На початку 19 століття у німецьких кухарських настановах наводили таке твердження. Хоча томати вважають отруйною рослиною, у Португалії і Богемії навіть роблять із нього соуси, які вирізняються надзвичайно приємним кислуватим смаком. У ісламських країнах помідори спочатку вважали макрух – небажаною, огидною їжею, не геть забороненою, а радше не схвалюваною. Євреї теж мають достатньо особливих історій з помідорами, про які варто згадати. 1932 року молодий агроном Натан Альтерман, який навчався у Франції, привіз до Палестини насіння знаменитого марманського помідора з околиць Бордо. Він почав поширювати його у перших кібуцах. Згодом Альтерман став відомим поетом і політиком. Його обличчя прикрашає 200-шекельну купюру. Але мало хто пам'ятає, що саме він зробив помідор справжньою сільськогосподарською культурою Ізраїлю. Якщо попросити ізраїльтянина назвати одну головну національну страву, то він, ймовірно, відповість «шакшука». А щоб зробити шакшуку, потрібно матбуха. Тож наведімо невеличкий рецепт. Матбуха – це основа багатьох страв. Її можна їсти холодною зі хлібом, додавати до рису, кускусу, пасти, супів, тушкованого м'яса. Беремо 6 великих стиглих помідорів, надрізаємо навхрест, проливаємо окропом, очищаємо від шкурки, видаляємо насіння і нарізаємо дрібними кубиками. 4-5 червоних перців чистимо від насіння і також нарізаємо кубиком. Велику головку часнику подрібнюємо, додаємо по столовій ложці солі, солодкої паприки, гострого чилі, чорного перцю, зо 2 ложки цукру. Все це тушкуємо під кришкою якомога довше на малому вогні. Потім випарюємо зайву рідину на більшому вогні, постійно помішуючи. Охолоджуємо і зберігаємо в холодильнику. В Україні помідори також з'явилися, можна сказати, нещодавно. У знаменитій книзі 1861 року Олени Молоховець «Подарунок молодим господиням або засіб для зменшення витрат у домашньому господарстві» про помідори вже є згадки, але як про екзотику. У виданні 1888 року їх уже значно більше. Салати, супи, борщ, томатна паста в маленьких баночках. Часто можна почути, що помідори спочатку вирощували лише як декоративні рослини через гарні квіти. Це правда, ми навіть робили шортс про це. В Ізраїлі упродовж 1970-х років вивели сорти з мутацією RIN – Ripening Inhibitor, себто інгібітор дозрівання, ті самі пластмасові помідори без смаку, які можуть лежати місяцями. Але там таки в 1980-ті роки з'явилися чудові помідори черрі, які тепер популярні у всьому світі. А наприкінці, як завжди, трохи цікавих фактів. Помідори вирощували в космосі на Міжнародній космічній станції в експерименті НАСА Tomato Sphere 2 роки поспіль. До речі, ми маємо відео про космічну їжу. Воно дуже цікаве, тож обов'язково перегляньте, якщо пропустили. Найважчий помідор за версією книги рекордів Гіннеса виростив Ден Маккой у Міннесоті, США 2014 року. Він важив 4 кг 896 грамів. Понад 150 тонн! Саме таку кількість помідорів кидають одні водних учасники на щорічному фестивалі Ла Томатіна в іспанському місті Буньоль. Вважають, що це найбільша продовольча битва на світі. Фестиваль зародився 1945 року як спонтанна битва між друзями і став відомою туристичною пам'яткою. Зараз на світі існує принаймні 10 тисяч сортів томатів. Вони можуть бути не лише червоними, рожевими і жовтими, а й фіолетовими, чорними, зеленими, смугастими і навіть білими. Щось дуже їсти закортіло, як завжди, під час написання і монтажу чергового відео. З вами вкотре була команда Історії на тарілці. Якщо було цікаво, то підтримайте нас у коментарях. Побачимося вже в наступному відео.